З реєстраційною карткою та довідкою від лікаря до ДНЗ в івано-франківських дитсадках стартував прийом документів. Їх список цього року залишився незмінним. Батьки для зарахування у дошкільний заклад мають подати реєстраційну картку, яку вони отримали в Центрі надання адміністративних послуг, також копію свідоцтва про народження, а також дві довідки медичних від свого дільничого педіатра. Це є довідка 063 і 083. А ось підхід до прийому документів через карантин дещо змінився. До приміщення дитсадків батьків не впускають. Та навіть на території маски, антисептики і соціальна дистанція обов'язкові. Записують до ДНЗ малечу на свіжому повітрі. У кожному закладі для цього облаштували спеціальне місце. Окрім того, склали відповідний графік, у який день та на котру годину слід приносити документи, аби уникнути скупчення і черг. Час прийому у нас з 13:00 до 15:00. Це є оптимальний час, коли найменше людей знаходиться на території закладу. Це денний сон. Діти і працівники закладу знаходяться в приміщенні. Ну і, звичайно, батьки в цей період не забирають діток. Прийом відбувається на вулиці, ну, за сприятливих, звичайно, погодних умов. Коли дощ, то ми плануємо приймати в павільйоні. Документи до дитсадків батьки приносять доволі активно, лише кілька хвилин по першій, а на столі завідуючої уже три заяви на зарахування, щоб не відкладати на останній момент, жартують матусі. Тим паче, якихось труднощів у цьогорічному процесі не відчувають. Ми готувалися, хочемо в садочок, хочемо з декрету трошки виходити, тому надіємося, що все буде гаразд, що дітки будуть ходити в садик. Як на мене, це дуже гарно придумано прийом документів на вулиці, тому що ніхто ні з ким близько не контактує в закритому приміщенні. Відповідно, це зручно як і працівникам дитячого садочка, так і батькам. Тому що ми впевнені на всі 100%, що ми не проконтактуємо і не принесемо додому, не дай Боже, цю небезпечну інфекцію. Подати документи треба до 28 серпня. Слідкувати за порядком зарахування батьки мають самотужки на відповідному сайті. Інформація там оновлюється щодва тижні. Тож навіть якщо наразі прізвище дитини ще не світиться зеленим, шанси все ж є. Інколи буває так, що дитина ще не висвітлено прізвище з зеленим, не зафарбовано, але через 2 тижні прізвище дитини висвітлюється до зарахування. Тому є дійсно таких кілька хвиль, хоча інструкція передбачає, що до 25 вересня має бути основна кількість дітей, сформовані вже групи у дошкільних навчальних закладах. Цьогоріч до 39 міських дитячих садочків, за попередніми підрахунками, мають прийняти близько 2000 дітей. Кардинальних змін у роботі ДНЗ не передбачають. Щоправда, тепер у групах має бути не більш ніж 20 малюків. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.